Традиційні щорічні змагання з шашок, шахів та настільного тенісу серед людей з обмеженими фізичними можливостями та проблемами зору днями відбулися в Мукачеві. Поборотися за першість приїхали як заслужені майстри спорту, так і аматори з різних куточків області. Кажуть, таким чином вирішили відкрити літній сезон. Це ми підготовилися, щоб зустрічати літо. Вони дуже хороші спортсмени, займають перше, друге, третє місце. Куди б не пішло, вони займають місця. Цікаво, ну і не дуже легко, але ми рахуємо, що ми робимо добре діло. А коли робиться добре діло, то важко не має бути. Має бути заохоченість і має бути чудовий день. Традиційно турнір організовують двічі на рік – в квітні та грудні. Однак цього разу дату довелося перенести через відсутність одного з суддів, який саме в той час виборював перемогу на змаганнях у Молдові. Кожен рік проходять змагання, міжнародні змагання. Зараз це у самому Кишиньові, столиці Молдови. Приймали участь, приїхали з Білорусі, Росії, з Італії, Іспанії були. Ну і ряд областей України, в тому числі і я представляю як Закарпатську область. Пан Олександр розповідає, в інвалідному спорті він уже 25 років. За цей час об'їздив сотні турнірів як в Україні, так і по цілій Європі, досягнувши звання майстра спорту. Однак присутність на невеликих змаганнях в рідному місті для нього особливо важлива. І дуже добре, що маємо таку можливість, люди з фізичним вадом мають таку можливість вирватися із будинків і прийняти участь, тому що це для них стимул. І дуже добре, що такі змагання проводяться у нас. Бажано, щоб їх проводили почастіше. Але починаємо із малку. От. І ми готуємо вже, як кажуть, паралімпійський наш резерв. І може навіть зараз тут приймають участь. Буде приймати участь, через деякий час, може, будуть, як кажуть, представляти нашу країну на яких міжнародних змаганнях. Не обійшлося спортивне свято і без представників влади. Кожен їхній день – це вже життєвий подвиг. І коли вони ініціюють певні змагання, певні заходи, ми з радістю їх підтримуємо. В районній раді була прийнята програма підтримки інвалідного спорту на рік. 35 тисяч гривень виділено на підвіз інвалідів, на проведення таких змагань. Організатори кажуть, головною метою змагання є моральна та фізична підтримка людей з обмеженими можливостями та їх соціальна реабілітація. Тож всі учасники були нагороджені медалями, грамотами та подарунками.